Українська асоціація футболу. Який може вирішувати моменти, створювати моменти. Це лідер роздягальні просто зараз. Я це знаю не просто там з газет, скажу вам так, а саме зсередини роздягальні. Андрій та людина, яка дає імпульс. І сьогодні імпульс нам потрібен. Та більше того, переможний, ми можемо грати з такими збірними. Дійсно, якщо зі збірної Італії команда Північної Македонії в другому таймі не боялася грати в футбол і справді йшла, Ріко Ді Марко за боковою і відразу штрафну запускає м'яч. Тут скидання головою і необхідно забрати зону прибирання. Удар здалеку над попереченою м'яч. Це вимкнули македонці і зникла така, знаєте, шалена частина гостроти збірної Італії. Саме він пробиває з дальньої дистанції. Ді Лоренцо класно пускає м'яч донизу і віддає пас на лінію штрафної. Распадорі нав'язує боротьбу. Поворота вище поперечене. Подарований м'яч для Распадорі, як на мене, у цьому випадку центральними захисниками збірної України. Давайте дивитися. Хоча так, на випередження зіграв Распадорі, потім такі два кікси незрозуміли. Забарний, я так розумію, намагався вдарити в Распадорі. Дзакані спокійно пускає донизу, є в нього підтримка від Федеріко Ді Марко. Дзакані закидає штрафну і Бущан не забирає м'яч до рук. Так, проводжається м'яч в лівий фланг, а тут же, звичайно, відбиватися не ризикнув Зоді. Давайте дивитися ще раз. Легка підсічка від Дзакані. Тіро Імобіле. Той гравець, який якраз Роберто Манчині на нього не розраховував. Зараз втрата м'яча перед нашою штрафною. І удар по воротах, м'яч залітає в сітку. 1-0 на користь збірної Італії. Фратезі швидко виводить свою команду вперед. Після помилки збірна України пропускає. Фратезі, 23-річний, і захисник Інтера, звичайно, радіє забитому м'ячу, забиває перед власними вболівальниками. Головне, що на даний момент виводить свою команду вперед. Фратезі сьогодні насправді виходить в основному складі. Певно, що виключно через травму Тоналі. Немає Тоналі, є Фратезі в основному складі. І ось як новачок Інтернаціонала святкує потрапляння в свій стартовий склад. Другий забитий м'яч для нього у футболці національної збірної Італії. І дуже прикре падіння Судакова. Зверніть увагу. Чезний провал в цій зоні. Кривцов викидається на Фратезі. Фратезі прибирає його, відпасовує. І Баррелла влучає в голову Забарному, а потім м'яч залишається у грі Фратезі. Ну як же ж довго м'яч у нашому карному майданчику? Він треба... розпочинався для нас. Було відчуття, що команда переживає, і необхідні були певні хвилини для того, щоб заспокоїтись. Ось зараз. Так, неправильно, мабуть, підібрав довжину шипів перед матчем, заливали поле, а виявилось так, що ковзання нашого півзахисника. І ось аспект, через який Джанлуїджі Донорума, Каті, чудово, не дозволяє пройти себе, не дозволяє вийти на удар. Тут Заньйоло вмикає дриблінг, знову вривається в нашу штрафну. Володіння на лівому фланзі, в дотик, Ді Марко із м'ячем підіймається м'яч на дальню стійку, немає удару! Вище воріт. І ось тут Фратезі нас пробачує тим, що забрав м'яч. Забрав м'яч у Заньйоло, йшла чудова передача на правого вінгера збірної Італії, а Фратезі вирішив по-інакшому. Скинув на Распадорі, той по воротах не влучає. Мені здається, Заньйоло. М'яча праворуч. Заньйоло під ліву ногу. Заньйоло пробиває за меж штрафного майданчика, влучає власного партнера. А чи не було там офсайду? Положення поза грою фіксує рефері. І все ж, дуже довго рефері переглядає цей епізод і зараховує забитий м'яч збірної Італії. 2-0, а рахунок стає на їхню користь. Це ж треба, здавалося, очевидне положення поза грою, але судячи з усього, все ж вдалося Фратезі затриматися на лінії саме в момент удару, тому 2-0. А от тепер хотілося б передивитися момент. Надзвичайно швидко нам його показали спершу. Зараз дивимося цієї високої камери. І Юхим Конопля потягнув лінію останнього захисника. Тож Фратезі в подібному стилі оформлює дубль за збірну Італії. Так, Фратезі дубль. Збірної Італії лишень двоє наших гравців. Ярмоленко, яку передачу віддає Артем Довбик. Гострий кут, намагається прибрати він суперника і зрештою залишається без м'яча, ще й порушує правила на Алесандро Бастоні. Просто потер його і все буде гаразд. Вдалося Скальвіні не пустити далі. От перехоплення вдається нарешті національній збірні і проходить передача вперед на Артема Довбик. Можна!
Є удар від Артема Довбика, перший удар в площину. Ярмоленко віддає передачу на Коноплю. Конопля у штрафному майданчику, чекає передачу і віддає її Довбик. Миколенко виходив на спробу удару. Судаков не пробиває, може це зробити все ж таки Олександр Зінченко. Джан-Луїджі Донорума намагається свою команду заспокоїти. Ось тут він потягнув. Ось тут сейв від капітана збірної Італії. Проходить чудова передача від Судакова. Розумів Артем Довбик, що якщо ось зараз... Правильне рішення від центрфорварда. Конопля. Тут віддав передачу на забігання. Лунко на захисника, той намагався на Зінченка коротко відіграти, не вдалося, не точно. Распадорів штрафні, залишається з м'ячем, пробиває по воротах Бущан. Сейв перед собою. Скрутного становища. Якось тут розкрутився Распадорів, немов вуж. Він в нашій штрафній розібрався набагато краще. Підбираємо йому м'яч, пішла передача від Судакова на Довбика. Довбик приймає м'яч. Зупиняє, знаходить партнера Циганков на Андрія Ярмоленко. Довбик забивайше! І дивимося ми на лайнсмена. Лайнсмен мовчить, рефері вказує на центр поля. Збірна України, 41-ша хвилина. Ми відіграємо один м'яч, Андрій Ярмоленко. Та тут же просто можна сказати, так, Ярмола, те, що три. І подивіться на цю передачу Судакова. Можливо, вона трішки засильною виявилася, але добре. Скидає на Циганкова, Циганкова на Ярмоленка. Тут дивимося, жодного положення по загрою немає. Джан-Луїджі Донорума, прекрасний сейв від нього. А потім Дімарко дарує м'яч Андрію Ярмоленку. І я насправді читав критику ось цьому от рішенню. Андрій Ярмоленко взагалі викликати у збірну, а сьогодні тим паче випустити в основному підтримка партнерів. Довбик сам в штрафній зоні віддає передачу. Віктор Циганков удар по воротах. Двоє суперників під м'яч кидаються і все ж блокують цю спробу. Так. І ще раз момент удару Віктора Циганкова з лівої. Але він віддає передачу на Артема Довбика. Довбик! Вище воріт. Але ще один момент. От що найважливіше зараз на 51-шу хвилину. Важливо те, що програючи, ми не боїмося, ми починаємо грати в атаку. Так і потрібно. Ось це, якщо чесно, був щойно розрив. Просто на шматті розірвали збірну позицію, але в разі чого у нашого суперника є альтернатива. Зараз проходить м'яч скрізь цю нашу штрафну. Удар, ні. Це важко назвати ударом. Влаштовує. Заканій пробачає. Пробачає збірну України. Завершення епізоду влаштовує, не влаштовує те, що так от м'яч літає нашим штрафним майданчиком. Гольовий момент щойно був у збірної Італії. Якщо там удар Віктора Циганкова був за захисниками, і в першому таймі він це робив, намагається таким чином розбивати пресинг італійців. Ось тут Бущан дарує м'яч супернику. Дзаньоло опускає м'яч донизу. П'ятой віддає передачу. Распадорів, удар по воротах. Сейв. Сейв. Здається, дотягнув. Здається, потягнув Бущан. Але головне, що не у ворота. От ви пам'ятаєте той, як виявилося згодом на повторі сейв, як потягнув у матчі проти збірної Англії. Удар Георгій Бущан. Тут чудова передача від Заньйоло і не менш чудовий сейв від Бущана. Сам підставив себе, сам собі роботу знайшов, сам її дуже якісно виконав. А як зіграв Заньйоло, тому що будь-який футболіст на даний момент має вміти все, як небезпечно! Як небезпечно удар з Кальвіні. А ось так. На ходу ходив в цю зону з Кальвіні. Сергій Кривцов і перед ним опинився 15-й номер збірної Італії. Ледь не вдвічі. Головне, лише три голи було до сьогоднішньої зустрічі. Сьогодні ми побачили четвертий. Зараз удар за меж штрафної. Георгій Бущан складається, парирує. Перше дуже спокійно. І от таке враження, знаєте, з перших хвилин пішла гра у італійців. Котив. Навіть такі передачі п'ятою Фрати. Поки що не завершується. Блокований удар Бірагі. Небезпечно відбиватися. Простріл! Ще раз поперечка відбиватися. Ну такі моменти. Такі моменти у італійців. Ми тримаємось. Але слід... Свисток рефері. І удар по воротах. Удар вкрай неточний. Це один Михайло Мудрик. 83-я хвилина. Мудрик сильно, але сильно високо. Вкрай не точно. Так, це шостий наш удар. Спроба невдал. Якщо там Еніс Барді в матчі з північним. Судя передачі Михайло Мудрик, як микається по флану, виконує навіс. Юким Конопля. Удар по воротах. Прочовив він Вілфреда Ньонто, пробив. Але по воротах Юхим Конопля не влучив. Продавив, прочовив, перестрибнув, зім'яв, я б навіть так сказав. Тут Конопля свого суперника бачив, куди віддавати цю передачу, бачив цю вільну зону Михайло Мудрик. Але насправді зіграв абсолютно чисто Юхим Конопля. Як на мене, навіть без натяку. Донія, потім на виїзді Мальта і
У листопаді зараз небезпечно останній поєдинок групи, якраз домашній проти збірної Італії. Залишається хвилини, щоб обрати лево матчу. Сьогодні кожен голос – це ваша підтримка, яка конвертується в кошти. Мільйони українців – одна перемога на правах реклами. У італійців 4 поєдини. Приклади, коли матчі вигривалися. За такий час зараз Ретегі виграє боротьбу і в штрафній зоні віддає передачу. Чудовий підкат. М'яч. Ні. Це було чисто. Ньйонто. До м'яча дістається. Боротьба продовжується. Ньйонто прострілює. Ух. І буде кутовий. Одразу італійці повернулися, порозводили руки в бік рефері, наче бачили, як хтось з українців зіграв рукою. Мені так здалося. Ось тут Ретегі віддає передачу. Чудовий підкат. Ідеальний підкат. На Сан-Сіро. Тут Мальдіні, тут Барезі грали в свої часи. Дає передачу на Георгія Судакова. Низом. Судаков вперед. І Владислав Ванат здалеку наважився пробувати. На 60-й хвилині я б цей удар зрозумів. На 90 плюс другий, якщо чесно, це виглядало надто дивно. Взяв нас. Не дозволяє нам виконати ще одну атаку. 2-1. Збірна Італії здобуває перемогу. Чудовий перший тайм в виконанні команди Лучано Спалетті. В його кінці ми зуміли наблизитись до суперника. І в другому таймі складалося враження, що зможе команда. Українська асоціація футболу.